Ну що ж, друзі, ми повернулися після довгої, нехай перерви, але тим не менше не самі. Так, ми продовжуємо дивувати вас нашими цікавими гостями, говорити на теми, які справді цікаві, їх про це потрібно знати. Ну і, власне, сьогодні у нас в гостях... Дуже цікаві люди. Так. Людмила Сюзева, співзасновниця громадської організації «Щасливі діти», керівниця проєкту «Театралізовані екскурсії таємниці старовинного Ужгорода» та Владислав Товтин, екскурсовод. З вами Лекшик. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і власне, ми вже тут трохи поза ефіром поспілкувалися, з'ясували, що це за проект. Тим не менше, ми мусимо вам про нього розказати, оскільки історія і справді може бути цікавою. І зараз ми розкажемо, як. Що це за проект взагалі, коли виникла ідея влаштовувати от щось подібне? Бо театралізовані нам саме слово говорить про те, що має бути цікаво, і як мінімум якась історична особа переодягнена буде. Так, наша громадська організація «Щасливі діти», ми зараз реалізовуємо проект «Театралізовані квест-екскурсії таємниці старовинного Ужгорода», і це проект, який ми реалізовуємо за підтримки Українського культурного фонду, це грантовий проект, і власне мета цього проекту – зацікавити дітей, залучити дітей і молодь до вивчення історії, культури рідного міста, звернути увагу на архітектурну спадщину і на її руйнування так само. І знову ж таки, ми хочемо, аби туризм молодшав, аби діти більше знали про своє місто, і не тільки діти, а й молодь теж, тому що ну, якби цільова аудиторія проекту – діти від 10 до 16 років. І знову ж таки, щоб і дорослі теж десь привернути увагу і дорослих, знову ж таки, тому що через дітей діти часто виховують дорослих, діти часто можуть дорослим багато чого розповісти. Тому, залучаючи дітей, власне, до екскурсії, ми десь і просвіщаємо дорослих, так би мовити. Так? А ідея в нас виникла вже досить давно, тобто це вже, якби, понад рік, напевно, ми носилися з цією ідеєю, і все починається з того, що там десь у нас теж ми мами, так, власне, засновники громадської організації. І у нас є діти, які часто говорять про те, що історія нудна і історію вчити не цікаво. Ну, тому десь ми вирішили так в літній період заохотити дітей і зробити їхні канікули такими цікавими, пригодницькими. Так, і зламати стереотипи, так, що історія все ж таки може бути цікавою. Звісно, так. Ми говорили поза ефіром про певних конкретних історичних осіб. Можливо, я до цього далека, можливо, мені десь теж потрібно навідатися на вашу екскурсію. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, чому театралізоване, хто взагалі буде брати участь, хто буде розказувати про це все? Владислав, одразу до вас питання. Ну, під час екскурсії ми будемо на нашому маршруту зустрічати персонажів, пов'язаних з історією Ужгорода. Це вони будуть представляти різні епохи, починаючи від там легендарного князя Лаборця, закінчуючи ну, різні постаті. Вони будуть з ними можна буде поспілкуватися, вони будуть давати різні завдання для учасників, і це внесе такий інтерактивний момент цю екскурсію. Тобто, це буде зустріч із знаковими постатями історії Ужгорода. Наприклад, в замку нас буде зустрічати його власник Міклош Берчин, його дружина Крістіна Чакі. Так. Всіх таємниць ми вам не розкажемо, так, тому що так. Але діти, коли будуть проходити власне по маршруту, у нас у команді, крім Владислава Товтина, є Тетяна Літерація, яка теж була причетною до розробки маршруту, яка активно допомагала і працювала з нами разом над всіма моментами, так, такими підготовчими. І Тетяна буде теж гідом однієї з груп, тобто учасники будуть ділитися на дві команди, це по 10 осіб, і їх супроводжуватиме власне гід, одну команду. Команда Влад, другу Тетяна, і знову ж таки ще будуть інші супроводжуючі, які будуть допомагати Владу і Тетяні. І діти будуть мати карту маршруту, яку малювала художниця. Тобто карта присвячена власне тільки нашому маршруту історичною частиною міста. Крім того, будуть додатки постаті з минулого, втрачений Ужгород, архітектурні ансамблі. Тобто, під час маршруту ми будемо і вивчати десь особливості архітектури трошечки. Так, зрозуміло, що дітям дуже складно там певні поняття, але такі. І найзнаковіші, можливо, такі архітектурні ансамблі, ми будемо власне проговорювати про них і звертати увагу до руйнування архітектурної спадщини. Вікова категорія.
Тобто це діти і це молоді? Так, тобто це від 10 до 16. Є два якби, плани маршрути для діток від 10 до 13 років. Це простіші маршрути, простіші завдання. І дітки від 14 до 16, це вже молодь, так? Це трошечки іншого рівня складності завдання. Угу. Знаємо, що це не така от одноразова акція. На який період запланований цей проєкт? Ну, проєкт взагалі триватиме до кінця вересня. Тобто щотижня у нас будуть відбуватися квест-екскурсії. Учасників закликаємо реєструватися на нашій сторінці громадська організація «Щасливі діти» у Фейсбуці. Там є форма для реєстрації. Крім того, форма для реєстрації є у онлайн-медіа. Тобто ми фактично охопили всі найвідоміші, скажімо, інтернет-ресурси. Там теж є банери інформаційні з лінками на власну реєстрацію. Тому зареєструватися всі квест-екскурсії в рамках реалізації проєкту, вони безкоштовні для дітей і молоді, тому ми закликаємо активно реєструватися. Так, я ще хотіла запитати, чи є якісь часові обмеження? Тобто, чи це вже як піде, от як взагалі це все буде відбуватися? Ми зрозуміли, що діти будуть зустрічати історичних особистостей, ну, принаймні, людей переодягнутих в них. І от це розраховано 2-3 години. Скільки часу взагалі от треба мати в запасі? Ну, крім того, що вони будуть проходити маршрут, їм треба буде виконати певні завдання різної там складності, пов'язані з мистецтвом, пов'язані з архітектурою, історією. Ну, ми так спланували, що це буде тривати приблизно 3 години. Угу. Ми говорили поза ефіром, що зараз квести – це стала така модна тенденція. Розкажіть ви, як один із розробників маршруту, наскільки складно було його розробити, що враховували при цьому? Так, ну зараз це дуже популярно, всі там питають, ну давайте нам якийсь квест, щоб це було просто незвичайна така екскурсія, де ти там йдеш, показуєш щось, а туристи хочуть, щоб вони були також залучені, і через ці всякі різні розгадування завдань вони долучалися до історії, до культури міста. І коли ми це складали, ну звичайно, перша головна специфіка, що це треба для дітей. Взагалі, коли ти проводиш екскурсії для дітей, це зовсім інший світ, їм зовсім в них інші уподобання, вони хочуть почути зовсім інші речі, і тобі треба до цього якби бути готовим. Тобто ми орієнтувалися в першу чергу на дітей і підлітків. Ну так. І ми хотіли охопити весь історичний центр Ужгорода, показати різні епохи, різні стилі. І я думаю, що нам вдалося скласти цю таку мозаїку нашого міста стародавнього. Я думаю, у вас буде ще один квест – витягнути дітей із гаджетів і якось долучити до і справді таких цікавих заходів. Так, і я так собі сижу, думаю, дівчата хочуть історії про принцес, ну а хлопці хочуть бої. Це перевірено на 100%. І якщо ви їм це запропонуєте, я думаю, що історія однозначно зацікавить всіх. Трохи нам ще, будь ласка, розкажіть про те, скільки екскурсій заплановано. Я так зрозуміла, що це не одноразова акція. Ні, це не разова акція. Проект триватиме до кінця вересня, і в рамках реалізації це 14 квест-екскурсій. Ми зможемо охопити 280 власне учасників. Зараз вже в нас більше ніж 180 зареєстрованих, і досить активно люди реєструються. Тому ми почали якби шукати можливості, щоб залучити більшу кількість людей. І ми десь раді, що компанія Nobilex, вони погодилися нам трошечки якби допомогти, і вони, скажімо, допомагають, що ми зможемо залучити ще 40 дітей. То вони долучилися до фінансування проекту, і це дуже класно. Ми далі продовжуємо шукати людей, яким не байдуже, які би хотіли десь виступити чи спонсорами, чи меценатами, щоб ми могли охопити всіх бажаючих, які захочуть власне дізнатися більше про місто. Чи відрізнятимуться вони тематично, ці екскурсії? Чи це просто буде там, наприклад, місяць, одна екскурсія, другий місяць? Ще чи ні? Чи все ж таки? Ні, це театралізована квест-екскурсія. Да? Тобто це не відкриті екскурсії, як який вже був проект, скажімо, в Ужгороді. І оскільки це наша цільова аудиторія діти, і у нас театралізований квест, так би мовити, то зрозуміло, що сценарій, власне, один. Да? Можливо, в перспективі ми подумаємо над якимись ще додатковими моментами, що ми можемо ще залучити. І ми, власне, коли готували завдання, намагалися, щоб це було максимально інтерактивно. Там діти будуть мати різні наліпки, їм потрібно буде за описом з'ясувати, яка це постать, особистість, і як її там впізнати. Там. Словом, ми намагалися так зробити, щоб діти драйвало, так? Щоб
завдання десь були такі цікаві, рухливі, тому що діти, коли їм дуже довго починаєш розповідати якісь певні факти, навіть якщо вони мега цікаві, то вони все одно десь починають трошки відволікатися. Є така спокуса там в гаджет, так, десь. І знову ж таки, у нас буде правило, що ми не користуємося гаджетами на час проходження екскурсії. Так, це дуже цікаво, але знаємо, що не цим проектом єдиним. Ще які плани вашої громадської організації, можливо, на літо? Що ще будете організовувати для діток? Ну, в нас в липні будуть соціальні табори для дітей із соціально вразливих категорій. Вони будуть проходити в Ужгороді, в Чопі і в Кам'янеці, тобто це три локації. І де ми будемо залучати дітей із соціально вразливих категорій. Тобто це такі денні табори будуть, це ще один проект нашої громадської організації. Крім того, у нас діє на літній період екошкола при громадській організації. Зараз вона буде діяти теж таке, як міні-табір. Теж її ми завдячуємо нашому, скажімо, нашим партнерам, спонсорам Комінвестбанку, скажімо так, які теж, по суті, нам фінансують і допомагають реалізовувати цей проект. І що дуже приємно, що десь бізнес стає таким соціальним і допомагає соціально активним. Так? І, ну, власне, поки що все, а в вересні вже, я думаю, в нас є ще планів багато, ми там плануємо встановити один рекорд, ну, про нього не розкажу. Але все ж таки в нас планів багато і є ще інші проекти, які ми плануємо реалізувати. Ну і знову ж таки театральна студія. У нас при громадській організації теж діє, які діти, які є вже лауреатами багатьох конкурсів. Студією керує Наталка Орєшнікова, теж заслужена артистка України. Слово, у нас різні напрямки діяльності, але всі вони десь обертаються довкола дітей, довкола молоді. І нам би дуже хотілося, щоб цим проектом театралізовані квест-екскурсії «Таємниця старовинного Ужгорода» ми десь стимулювали, можливо, мотивували, заохочували дітей любити рідне місто, дізнаватися про нього більше і бути такими свідомими громадянами. Так, оскільки ми з вами поза ефіром трохи поговорили про те, що от дуже мало хто знає от про визначних осіб нашого краю, і це дуже треба б робити, я от хотіла від вас запитати. Я знаю, що на літніх канікулах дуже часто школи от в якості дозвілля, щоб діти на канікулах не просто сиділи, у них там є якийсь план, вони мають відвідати якусь екскурсію. От як часто до вас звертаються за такими питаннями? І от що можете сказати, чи все ж таки цікавляться діти історією? Ну, звичайно. Тобто, коли школи організовують дозвілля дітей, то, ну, там весняні канікули, осінні також, ну, літні, але, ну, літні, вони там є специфіка, тому що більше як таборування, там такі довгі відпустки, то під час формування екскурсій зазвичай включаються обов'язково якісь історичні об'єкти і екскурсії в визначені міста нашого краю. Тобто це обов'язково. Звичайно, все залежить від того, як до цього підійти, як це подати, як сформована сама екскурсія. Ну, наприклад, в музеях, як там розташовані експозиції, це такі моменти, які були би цікаві дітям. Тобто, якщо ви будете десь за кордоном, то завжди в будь-якому музеї можна побачити, що є експозиція для дорослих, але поряд там якась програма, якась така екскурсія, яка саме для дітей розроблена, для того, щоб на їхньому рівні це преподати. І в нас це тільки розробляється, і думаю, що цей от проект буде одним із таких щабелів до того, щоб вже бачити в дітях повноцінних туристів, і які хочуть бачити світ, але свого такого дитячого погляду. Ех, знаєте, дуже хочеться, щоб діти все ж таки якось починали любити історію, починали цікавитися рідним краєм, ну і не лише, оскільки це стимулюватиме подальші бажання десь щось бачити у світі. Друзі, ми сьогодні говорили про надзвичайно цікаву тему, про театралізовані квест-екскурсії «Таємниці старовинного Ужгорода». Ще раз нагадаємо, з цього приводу ми спілкувалися з екскурсоводом Владиславом Товтином та з Людмилою Сюзовою, співзасновницею громадської організації «Щасливі діти» і керівницею, власне, цього проєкту, про який ми говорили. Дякую вам дуже за таку цікаву розмову. Я впевнена, що все ж таки знайде інтерес багато хто до цієї події, і ми вас ще неодноразово запросимо. Прощаємося з гостями, однак не прощаємося ще з вами. Долучайтеся до нашого ранкового ефіру і, звісно ж, прокидайтеся разом з «М-студіо». І з 7 до 10.30 ми щоранку з вами в ефірі.